Всім привіт! Сьогодні вирішив зняти такий невеличкий відос, оскільки, в принципі, сам стикнувся з такою проблемою. От. Всі знають і всі практично користуються петельками, переважно, я не кажу, що зовсім всі, але переважно саморобного виготовлення. Хтось ріже на лазерній порізці і, скажімо так, продає. От. Але я купив колись такі петельки, в одного чоловіка купляв, пізніше в другого. Тобто нема різниці, вони там відрізняються трошки формами. От. Але в принципі, скажімо так, вони зроблені з чорної сталі і з часом вони ржавіють. От. І в принципі, хотів поділитися, як їх можна захистити, скажімо так, за 3 рубля, десь так, захистити від того, щоб вони не ржавіли. Технологія з одної сторони провірена, з другої сторони зараз будемо експериментувати іменно по, якщо взяти чисті петельки, це зовсім друга історія, це треба з середини відео починати. Але в мене, наприклад, особисто були петельки вже ржаві. Тому стандартно від ржі, як можна очистити від ржі метал? Саме простіший спосіб – це лимонна кислота. Я думаю, багато хто знає про цей спосіб. Тобто розводиться вода, бажано тепла, в воді розводиться лимонна кислота і кидається туди металевий виріб, там, на ніч, скажімо так, і зранку забирається, скажімо так, вже чистий, гарний і без ржі. От. Значить, своїми петельками я так і зробив. Зараз подивимося, що з того вийшло. І далі будемо ми їх обміднювати. Давайте дивитися, що вийшло. Так, от петельки в лимонній кислоті. От одну я вже навіть пробував міднити, от вона, але вона не обміднилася добре, от навіть мідь стирається трошки, бо, скажімо так, їх треба обезжирювати. От в цьому і заключається процес, що я казав, що не до кінця відомо, як воно себе поведе. Тобто, зустрічав я процес обезжирювання в соді. Тобто, не пам'ятаю вже, скажімо так, з якого-то епізоду мого життя, але обезжирювалося розчином, содовим розчином, тобто кальційованою содою, здається, так називалася вона. Вона продається в магазинах, там, де хімію побутову продають. Здається, використовується для миття посуди чи для чого. Не пам'ятаю для чого. От. Тому зараз з лимонної кислоти, вони вже всі чистенькі, гарненькі. Де-не-де такі сліди полишалися, як лежали. От. Значить, що я думаю зробити? Зараз розвести розчин содовий і прополоскати в содовому розчині оці петельки. От. Прополоскати в содовому розчині, тоді взяти мідний дротик, населити, і тоді будемо опускати в розчин для обміднення. Пішов розводити содовий розчин. Так, розвів соду. От не знаю, тільки можливо треба було спочатку прополоскати просто в воді. Ну ладно. Експериментуємо, так експериментуємо. Обміднювати я вже обміднював. Тільки, чесно кажучи, не після лимонної кислоти. Тобто, що воно нам дасть? Тобто обезжирював просто обезжиркою. І процес обміднення, в принципі, був непоганий. На цю кількість води кинув 3 ложки соди. У мене в такій великій банці сода. Колись купив
теж для якихось експериментів. От. Ну і все, і получимо. Получимо. Не знаю, напевно я населю на мідний дротик. От. Буду населяти і повішаю на над буржуйкою, ну пару штук для експерименту, над буржуйкою, щоб підсохло. Бо теж не знати, як себе після соди, скажімо так, в розчині поведе, ну, поведе себе процес обміднення, скажімо так. Так, повішав сушити. От, хай підсохнуть, ми за цей час попрацюємо трошки. От, а пізніше будемо обміднювати. Так, зняв я петельки. От, ну, єдине, що все-таки я промив їх в воді, бо покриття щось не дуже тримається. Можливо, із-за содового розчину. От, будемо пробувати ще раз. Так, як бачите, зразу покриваються. Якщо їх перетримати, вони не будуть блискучі, тобто, ну, цей. Але ще одне є, но, ну, це зараз експеримент, скажімо так. Краще, мені здається, по одній, тому що лишається слід від, ну, контакту петельки до петельки. Тобто, або в більшій ємності це робити. Ну, або якось так. От. От маємо обміднені петельки. Зараз я їх покладу на а, впали мені. Нічого. Бардак страшний в мене, ну. Нічого страшного. От. От такі петельки вийшли. Ні, бачите, не стирається покриття, тобто все good. Головне, значить, ну, хто буде старі робити, промивати після соди, однозначно треба промивати. Показую чому. От у мене були не промиті, ось вони позлазили. Тобто сода зробила свою справу. От, бачите, як злазить. От. Значить, коли обезжирка йде содою, обов'язково їх треба промити в теплій воді. О. Все. Маємо фірмові петелечки. Значить, по розчину. Розчин складається з самих простих компонентів. Чому я казав, що це, скажімо так, 5 рублів це все коштує. Ну, сода сама, самі розумієте, копійки. Далі сюди йде пакетик 100-грамовий мідного купорусу. Сюди йде 100 грам електроліту. І сюди йде 250 грам дистильованої води. Оце весь розчин. Тобто обміднювати можна любу деталь. Єдине, що вона має бути обезжирена. От, до речі, петелька після розчину. Після цей, зараз ми її протремо. Ще раз попробуємо. О, бачите. Але я думаю, вона буде змиватися. Стиратися, точніше. Ні, не стирається. Одним словом, має бути чистий метал. And
storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on так, і фінальне заключення цього відео. Скажімо так, робимо висновки. Є у нас світлі петельки, є темні петельки. Значить, що я для себе зрозумів? Ну, почнемо з кінця цієї процедури. Після окунання в розчин мідного купорусу не пхаємо воду. Після того, як пхаємо воду, вони окислюються. От, робляться такі темні. Ну, звичайно, цей, але зовнішній вигляд не той. Просто опустили, поклали на салфеточку, на просто, на, скажімо так, ну, на салфетку, та обтерли і все. Значить, вернемося до обезжирування. Однозначно, скоріш за все, після содового розчину, ну, я так ще для себе і не до кінця не, скажімо так, вияснив, чи содовий розчин підходить для цього, от для обезжирки цих петельок. Ну, тобто, можу сказати, що просто обезжирка від масла, та, якщо вони є в маслі, підходить дуже добре. Тобто пробував обезжирювати обезжиркою, все нормально працює. Тільки як, якщо їх багато це робити, чи окунати в обезжирку, пізніше протирати чи як, я ще для себе не оприділився. От. Але сам процес міднення працює добре, тому, як то кажеться, добро пожаловать. От, хто хоче захистити свої петельки, можете робити таким способом. Ну і на цьому буду завершувати це відео. Кому сподобалось, ставимо лайки, кому ні, дизлайки. Надіюсь, комусь це відео пригодиться, стане в допомозі. Значить, як завжди нагадую, кому цікаво, приєднуйтесь до спільноти на Вайбері. Посилання є внизу під відео. Ну, ось і все. Всім удачі. Всім пока. До зустрічі. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. And love is all we'll ever try.